Готові голосувати? А я вже проголосувала, да, я от, всім рекомендуємо голосувати, не пропускати вибори ніколи. Тому що ми можемо казати, що немає з кого вибирати, а потім зрештою хтось бере і відбирає наш голос за когось зовсім недоброго, тому треба завжди голосувати. Марисю, ви збережете таємницю вибору? Звичайно, я маю на це право. Але голос все свій. Але бажаємо Україні, щоб в неї була вже... Новий час настав нарешті. Ну, абсолютно. Якщо не сьогодні, то завтра вже буде різно. Ні, сьогодні день тиші. Конкретно по персоналіям ні, але треба орієнтуватись на молодих, амбіційних, перспективних, ну і тих думаючих. Таких, як ми. Чекаємо наступних виборів, що вони вже будуть більше мати альтернатив і що з'являться нові лідери. Мені здається, це дуже важливо. Якщо з'являться нові лідери і нові люди, то країни є шанс оновитися. Поки що це такий проміжний етап. Сподіваюсь, він стане, прийде на краще. Ну, але там, я не знаю, як він підійшли. Так що, я рада, що ти скажеш. Так, треба слухати власне розум і серце, і зробити правильний вибір. Хвилювалась? Ні. А вибір правильний зробила? Як сьогодні працюється? Нема порушень? Поки що немає. Все добре. Ви свій вибір зробили так само? Ще ні. Ще очікую. А ви, так як моя дитина, впевнені в своєму виборі? Впевнені. Як настрій післявиборний? Добрий. Віра? Добрий. Нарешті зробили свій вибір. А голосніше? Нарешті зробили свій вибір. Тепер в Україні жити стане краще? Сподіваємось, тільки сподіватись лишається і працювати. І вірити. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава!